Знову гучно на російській Ростовщині. Там повторно атаковано нафтобазу. Пожежа там, до слова, палає вже майже тиждень. Крім того, окупанти не дорахуються свого порому. У ВМС ЗСУ розповіли деталі його знищення. Тим часом Запорізька АЕС опинилася на межі блекауту через обстріли армії Росії. Що відомо про ситуацію там? У цьому випуску говоримо про це та інші актуальні новини станом на 23 серпня. Ви на Фабриці новин, поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Нафтобазу у російській Ростовській області знову атакували безпілотники. Пожежа на ній після попереднього ураження дронами триває вже шостий день. Місцеві пабліки пишуть, що атака БПЛА на нафтосховище у Пролетарську сталася близько 5:00 23 серпня. Місцева влада поки не коментувала дану інформацію. Втім, як повідомляють місцеві мешканці, вночі було чутно звуки потужних вибухів. Протягом тривалого часу на даному об'єкті працюють російські пожежники, які намагаються загасити полум'я. Зазначається, що частина з них постраждала під час роботи. Один із місцевих телеграм-каналів повідомляє про 49 постраждалих пожежників. Майже кожен десятий відправлений гасити нафтобазу Пролетарську. 6 потушених резервуарів із паливом з невідомо кількох палаючих. Тим часом на Кубані мінус один російський військовий корабель. Ще учора, 22 серпня, у акваторії порту Кавказ на Таманському півострові було уражено паром «Конрад Рейдер». На судні було 30 цистерн із паливом та до 5 членів екіпажу. Після ураження паром затонув. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук у ефірі «Радіо Свобода» підтвердив ліквідацію російського парома «Конрад Рейдер». Далі цитую. Це цілком легітимна ціль, і, відповідно, це, знищення парома, має зменшити потенціал можливостей нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії, сказав він. Також речник ВМС зазначив, що паром був одним із важливих ланцюгів російської військової логістики у цілях забезпечення окупаційних сил. На паромі перевозились паливно-мастильні матеріали, а також він використовувався і задля перевезення зброї для російської окупаційної армії. Водночас Плетенчук не уточнив, чим українські військові вдарили по «Конрад-Рейдеру». Генштаб ЗСУ також підтвердив, що ворожий паром «Слав'янін» зазнав суттєвих пошкоджень. До того ж, це третій і останній залізничний паром, який РФ мали у зазначеному регіоні. Крім того, супутникові знімки також зафіксували ураження російських суден, окрім парому, та території порту Кавказ. Там пошкоджено інфраструктуру. Зокрема, уражена частина залізничного полотна, що веде до води. На знімках видно і ознаки пожежі. Біля берега припарковані пожежні автомобілі. Рухаємось до наступних новин. Сполучені Штати Америки дозволили Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях в Курській області. Цитую, щоб захиститися від атак із цього прикордонного регіону. Відповідну заяву зробила заступниця офіційного представника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. Далі цитую. Ми підтримуємо Україну у тому, що їй зараз потрібно на полі бою. Ми починаємо краще розуміти, що роблять українці в Курську. Наша політика дозволяє їм брати участь у таких контрударах. Але ми все ще підтримуємо Україну в тому, що їй потрібно на полі бою. Це не зміниться, заявила вона. Сінг додала, що США продовжують підтримувати Україну і політика Вашингтона, цитую, дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститися від російських атак із цього прикордонного регіону. А цей прикордонний регіон включає Курську область, включає кордон Сумської області. І вони захищають себе від російських атак у рамках цього регіону. Тим часом The New York Times передає, що згідно із аналізом соцмереж та інших постів у інтернеті, з того часу, як ЗСУ 2 тижні тому розпочали операцію в Курській області, ставлення росіян до диктатора Владіміра Путіна погіршилося. Посилаючись на аналіз компанії Filter Labs AI, видання пише, що у багатьох публікаціях в інтернеті стверджують, що операція ЗСУ є провалом уряду РФ, зокрема російського диктатора Володимира Путіна.
Оскільки оцінити реальну громадську думку в РФ складно, Filter Labs відстежує коментарі на сайтах соцмереж, інтернет-пости і сайти новин, використовуючи комп'ютерну модель для аналізу настроїв, виражених простими росіянами. Так, згідно із аналізом, позитивне ставлення до Путіна похитнулося ще минулого року, коли під керівництвом голови ПВК Вагнера Євгенія Пригожина було здійснено військовий заколот. Але зміна настроїв стала більш різкою у ті дні, коли ЗСУ розпочали операцію в Курській області на заході Росії. Генеральний директор Filter Labs Джонатан Тойбнер заявив, що реакція Путіна на вторгнення була розцінена у найкращому разі як неадекватна, а в гіршому – як образлива. Постійна втрата популярності може ускладнити можливості Кремля вести свою злочинну війну в Україні. Зокрема, настрої щодо Путіна різко впали саме в тих регіонах РФ, де Кремль зосереджує свої зусилля щодо набору до армії. Рухаємось далі до новин в Україні. Російські окупанти пошкодили одну із двох ліній електропередач, які живлять окуповану Запорізьку АЕС. Станція опинилася на межі блекауту. Як повідомив «Енергоатом», у четвер 22 серпня через російські обстріли сталося пошкодження зовнішньої повітряної лінії ПЛ-330 кВ Запорізька ТЕС «Феросплавна». Через неї тимчасово окупована Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Наразі ЗАЕС з'єднана із українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі – ПЛ-750 кВ Дніпровська. «Енергоатом» наголошує, що у випадку її пошкодження виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. Українські енергетики підкреслюють, що під в лапках управлінням російських загарбників неможливо забезпечити безаварійну експлуатацію станції. Запорізька атомна електростанція має негайно перейти під повний контроль України. РФ вже продовжує тероризувати мирне населення нашої держави. У ніч на 23 серпня ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 та 16 шахедами. Наші сили ППО збили 14 ворожих дронів, ще два – локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила. Командувач повітряних сил Микола Олещук зазначив, що протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Сумській областях. Сьогодні, 23 серпня, в день окупанти вдарили по центральній частині Куп'янськ-Вузлового на Харківщині. На жаль, двоє цивільних людей загинули, щонайменше двоє – постраждалих. Огляд місця профільними службами триває. Про таке, власне, повідомив голова ОВА Олег Синьогубов. Вночі також було неспокійно. Внаслідок обстрілу селища Богуславка горіли будинки. Постраждала жінка 78 років. Під завалами, ймовірно, знаходиться літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. На жаль, внаслідок російських ударів по Козачій Лопані загинула жінка. Рятувальники з-під завалів вилучили тіло. Під завалами може перебувати ще одна особа. Із вечора й до ранку 23 серпня Нікопольщина на Дніпропетровщині також пережила кілька ворожих атак дронами камікадзе і артилерією. Під ударом були райцентр Марганицька і Мирівська громади. Про таке повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Люди, на щастя, цілі. Щодо збитків, нанесених агресором, інформація ще уточнюється. У інших районах області, на щастя, без прильотів. Крім того, впродовж доби окупанти 317 разів били по 9 населених пунктах Запорізької області. Мешканець Гуляйполя отримав поранення під час ворожого артилерійського обстрілу. Керманич ОВА Іван Федоров додав, що надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Потерпала від обстрілів і Донеччина. Всього за добу росіяни 16 разів обстріляли населені пункти цього регіону. Про таке повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. У Покровському районі, у Кураховому пошкоджено приміщення підприємства. У Успенівці пошкоджено 25 приватних будинків, ще один у Трудовому. У Краматорському районі, у Костянтинівці поранено 2 людини. Також пошкоджено крамницю, освітній заклад і 5 торгівельних павільйонів. У Плещіївці, Іллінівської громади поранено 4 людини. Також пошкоджено 10 об'єктів. Бахмутський район також постраждав. У Торецьку поранено людину, також пошкоджено будинок. У Часовоярівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків, також багатоповерхівка і промислова будівля.
А на Херсонщині через атаку російського дрона у Антонівці постраждали двоє місцевих жительок, які перебували на вулиці. У місцевій ОВА повідомили, що внаслідок скидання вибухівки жінка 63 років дістала вибухову травму, а ще струс головного мозку, забій потилиці і уламкове поранення стегна. У потерпілої 62 років вибухова травма і поранення ноги. Бригада швидкої доставила постраждалих до лікарні для надання меддопомоги. Також окупаційні війська атакували з дрона жителя Кіндійки. Сьогодні, 23 серпня, близько 12:20, росіяни скинули вибухівку на подвір'я будинку, внаслідок чого чоловік дістав вибухову травму і уламкове поранення обличчя. А на Черкащині, за попередньою інформацією, відбулося падіння ракети на відкриту територію у межах обласного центру. Внаслідок цього зайнялася деревина, що там зберігалася. Пожежу оперативно ліквідовано. Уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна у магазині і кілька автомобілів. Про таке повідомляє начальник ОВА Ігор Табурець. Далі про обстановку на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 144 бойові зіткнення. Вчора, це 22 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару, а також 67 авіаударів. Крім того, здійснив 4483 обстріли. І про таке повідомив Генштаб ЗСУ. Складною ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 53 атаки у районах 11 різних населених пунктів. Найактивніші російські окупанти діяли поблизу Новогродівки, Миколаївки, Птичого та у бік Зеленого поля. Крім цього, вчора авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. Також по 5 засобах РВА окупантів, пункту управління та ще одному важливому об'єкту ворога. Сьогодні, 23 серпня, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до Києва. Цей візит глави індійського уряду до України став першим в історії двосторонніх відносин. Моді у Києві зустрівся із індійською спільнотою, вшанував пам'ять українських дітей, які загинули внаслідок російського вторгнення. Також прем'єр Індії зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Під час цієї зустрічі Україна та Індія погодили 4 документи про співпрацю між країнами. Вони стосуються медицини, сільського господарства, гуманітарної допомоги і культури. Про таке, власне, повідомив глава держави. Далі цитую. І підготовлена спільна заява за змістом візиту прем'єр-міністра і щодо розбудови стратегічного партнерства між нашими країнами, торгівлі між нашими країнами та військово-технічна співпраця. Все це має зміцнюватися, наголосив Зеленський. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що візит прем'єр-міністра Індії є важливим, оскільки Нью-Делі має можливість вплинути на Москву, передає The Guardian. За словами Подоляка, Індія справді має певний вплив на Росію. Для нас надзвичайно важливо ефективно вибудовувати відносини з такими країнами, пояснювати їм, що правильне закінчення війни також у їхніх інтересах, зазначив радник керівника ОП. Станом на зараз це всі новини. Я дякую вам за вашу увагу і запрошую у коментарях під цим відео, адже там ви можете висловити свої думки щодо почутого та побаченого. Також наголошую, аби ви вподобали цей випуск і підписались на Фабрику новин. Побачимось!